Подорожчати на 36% може централізоване теплопостачання у Кропивницькому. Відповідний проєкт подало на розгляд виконкому міської ради комунальне підприємство «Теплоенергетик». Його розглянуть на засіданні 26 січня. Так, плата за квадратний метр може зрости з 50 гривень 85 копійок до 69 гривень 33 копійки. Підприємство має всі підстави подати органу місцевого самоврядування документи для перегляду тарифів, оскільки змінились фактори, які не залежать від діяльності власне самого підприємства. До майже 91 гривні може подорожчати вода для споживачів у Бобринецькій громаді. Нову ціну на послуги комунальне підприємство «Міськводоканал» обґрунтовує збільшенням заробітної плати у 2021 році вартості електроенергії, паливно-мастильних матеріалів та ремонтних робіт. Відтак, тариф за водопостачання для населення планують підвищити із 7 гривень за метр кубічний до 25 гривень 42 копійки. А от ціна за водовідведення може здорожчати у 7 разів. І тоді замість 8 гривень 80 копійок споживачі платитимуть 65 гривень 19 копійок. Підвищити тариф планують і на послугу з вивезення сміття. Підприємство «Комунальник» мешканцям багатоповерхових будинків з однієї людини пропонує платити на місяць 26 гривень 21 копійку замість 10 гривень 50 копійок. А мешканцям приватних домоволодінь – 28 гривень 24 копійки замість 11 гривень. На сайті Бобринецької громади зазначено. Остаточне рішення з урахуванням пропозицій буде прийнято на засіданні виконавчого комітету Бобринецької міської ради. Зауваження та пропозиції приймаються до 21 січня 2021 року. Пірнати в крижану воду на водохреща кропивничани почали ще в досвіта. Незважаючи на 17-градусний мороз, охочих чимало. До водойм приходять родинами, компаніями. Серед тих, хто пірнає, більшість чоловіків. Це переважно досвідчені пірнальники. Радять головне не боятися. Ну, головне не піти трезвим і все. А так, ну і не боятися. Зайшов, окунувся і быстренько вытерся и все. Я никогда, сколько купаюсь, ни разу не болел нормально. А если когда пьют люди, то болеют, конечно. Чай, да, обязательно. С медиком. С медиком обязательно. Що занурення на водохреща очищує від гріхів, вірять не всі. Кажуть, роблять це задля власного задоволення. До цього року ми думали, що це очищує гріхи, а в храмі сказали, що це з 90-х пішло не з нашої країни, а з Росії, що гріхи наші очищають тільки причастя. А вже з цього року це для власного задоволення, можна сказати, як на один день становимося моржами. Всім добра, тепла і міра. За безпекою слідкують рятувальники, хоча напередодні закликали містян утриматись від пірнання через карантин. А от жодних організованих святкувань у Кропивницькому не проводили. А так водохреща святкували військові під Кропивницьким. Зібрались на базі стрілкового клубу «Армс Клаб». Таку традицію спільного святкування бойових побратимів, яких поєднала війна на Сході, започаткували 3 роки тому, розповідає засновник громадської організації «Армс Клаб» Дмитро Борисенко. У нас є свій капелан, в 6 ранку приїжджає, освячує нам водойму, і наші хлопці, ну, військові всі ниряють, занурюються. Ми готуємо в цей день, готуємо бограч, готуємо глінтвейн, хлопці купаються, пригощаються і відмічають свято. Вже не вперше пірнає в холодну воду на водохреща й Олексій. В такий спосіб чоловік оздоровлюється протягом 9 років. Враження дуже класні, це дуже здружує, оздоровлює. Я закаляюсь взагалі в якийсь контрастний душ обов'язково вранці. Ну, це підвищує імунітет навіть в розрізі ковіду, всім раджу. Святкували водохреща військові з 6 ранку й до вечора. Валентина Шиповал, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Кішка врятувала кажана від морозу. 4 лапи принесла змерзлу тварину жительці одного із будинків у Олександрії. Тетяна Бабійчук одразу ж загорнула її у шкарпетки та залишила відігріватися у теплому місці. Уже за кілька хвилин кажан почав пищати, що свідчить про покращення самопочуття тварини. Історію порятунку жителька Олександрії виклала у соцмережах. –
За даними синоптиків, 20 січня очікується хмарна з проясненнями погода. Істотних опадів не прогнозується. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-західний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 5 до 10 градусів морозу, вночі 13-18 градусів нижче нуля. У місті Кропивницький температура в день коливатиметься від 7 до 9 градусів із позначкою мінус, вночі 16-18 градусів морозу. Радіаційний фон по місту складає 14 мікрорентген на годину.